Як хочеться, щоб люди добрі стали, терплячі, мудрі, щирі і прості. Щоб груді всі гаряче серце мали, жили по правді, вірі, доброті. Не заздрили, захоплюватись вміли, творити диво, кожен щось своє. Щоб добрість в світ нести усі хотіли, і все найкраще, що у кого є. Щоб мали всі і ласку, і терпіння, сумління чисте у серцях несли, щоб ви промінювали щирості світіння та добрими в усі віки були. Як хочеться, щоб всі привітні стали і проминились усмішкою всі, ніколи на чуже не зазіхали, жили в добрі, у мирі, у красі. Для цього ж треба зовсім небагато, лише бажання доброту нести. І на душі в усіх нас буде свято, бо ми почнемо сонечком цвісти.